Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Як можете бачити на екрані, зараз ми завантажуємо інсталяційний пакет Windows 11, яка позавчора була залита в мережу. Ми вже встановили даний пакет і встигли навіть недовгий час покористуватись. І тепер покажемо вам процес інсталяції та коротко пробіжимося по всіх суттєвих змінах у новій версії ОС. Отож, поїхали! Отже, в першому меню спочатку установки ми вибираємо мову, крім англійської тут більше ніякої мови немає. Також вибираємо час, часовий формат та клавіатуру. Вибираємо US, тиснемо Next, тиснемо Install Now. Установка стартувала. Тут на цьому етапі потрібно ввести ключ. У нас його немає, тому тиснемо I don't have a product key. Ми його зможемо потім внести, коли вже завершимо установку. Ось в цьому вікні найцікавіше. Тепер у нас є не 6 версій Windows, а 11. Пропоную вибрати найпростішу і саму першу Windows 11 Home. Тиснемо Next. На цьому етапі Microsoft нам пропонує погодитися з ліцензійними умовами. Як можемо бачити, ліцензійні умови оновлені в червні 2021 року. Ставимо позначку, тиснемо Next. На цьому етапі вибираємо Custom Install Windows Only. Вибираємо диск, куди будемо встановлювати Windows, і тиснемо Next. Отож, поки йде розпаковка файлів, хотів би розповісти перед історією появи цієї збірки. Як ви вже чули, Microsoft планує 24 червня на презентації показати нам нову операційну систему, яку вона тримала в секреті. Жодних витоків інформації щодо вигляду, назви, конфігурації та версій не було. Але сюрприз трішки не вдався, і 15 червня один з розробників на китайському форумі виклав у мережу версію операційної системи для розробників, таку собі передфінальну збірку під назвою Windows 11. І сталося це, скоріш за все, через необережність, можливо, і спеціально, щоб підвищити цікавість. До речі, Microsoft вже відреагувала на витік інформації і опублікувала пост на офіційній сторінці у Twitter. У перекладі на українську мову дослівно можна перекласти. Це лише початок. Підключайтеся 24 червня об 11 годині за східним часом, щоб дізнатися, що буде далі. Також відомий портал Windows Central вже підтвердив, що це справжня збірка, а не фейк. Отож, завершується процес інсталяції. Зараз система перезавантажиться і нам потрібно буде зробити фінальні налаштування. І з'являється ось такий логотип, нова заставка, з'являється перше вікно налаштувань, тут нам потрібно вибрати країну, вибираємо Україна, тиснемо Yes. Вибираємо розкладку. Української немає, вибираємо англійську. Тут нам потрібно зайти у свій аккаунт Microsoft. У кого немає, можете створити. В мене такий аккаунт є, тому я ввожу свої дані. Тисну Next. Придумуємо чотирьохзначний пін-код.
Далі стандартні налаштування надання дозволів. Геолокація, діагностичні дані, маркетингові дані. Приймаємо. А ось це вже з новенького. Тут нам потрібно вибрати мету встановлення операційної системи. Для ігор, для творчості, для сім'ї, для школи, для роботи. Ми вибираємо для сімейного користування. Файли будемо зберігати лише на комп'ютері. І тиснемо Next. Дамо системі завершити фінальні налаштування і через декілька секунд зможемо побачити робочий стіл нової операційної системи. Так, це сталося. Ми встановили систему. Ви бачите, ви можете бачити на екрані робочий стіл Windows 11. Вже з першого погляду можна сказати, що є деякі зміни інтерфейсу, але все по порядку. Система просить нас встановити драйвер дисплея. Нам це потрібно для того, щоб змінити роздільну здатність робочого стола. Клікаємо правою клавішою по робочому столу і вибираємо налаштування дисплея. Давайте спробуємо вибрати більшу роздільну здатність, для прикладу 4К. Якась трохи дрібна картинка. Давайте зменшимо. Ну, нехай буде Full HD. О, так краще. Приймаємо зміни. Тепер давайте розглянемо, що саме конкретно змінилося в операційній системі, в її інтерфейсі. І почнемо з перевірки самої системи та її версії. Щоб пересвідчитися, чи перед нами дійсно Windows 11, давайте перейдемо у вкладку «Про систему». Так, все вірно, це Windows 11 Pro і версія збірки 21.996.1. Також, що це Windows 11, свідчить запит WinRAR в меню пошуку. Отож, тепер дійсно можна сказати, що це нова операційна система під назвою Windows 11. Також хотів би зауважити, що під цю збірку вже є оновлення. Тобто це не зовсім демо-версія, а досить така собі повноцінна збірка. На даний момент номер збірки 21.996. Ходять слухи, що це не єдиний варіант на сьогодні. Є ще збірка під номером 22000, яку Microsoft, якщо вірити деяким джерелам, презентує 24 червня. І вона стане так званою RTM-версією, тобто готовою до продажу. Найбільш помітна візуальна відмінність нової операційної системи пов'язана з панелью завдань. Microsoft вирішила змістити іконки додатків з лівого нижнього краю екрану в центр. Тут же знаходиться і нова кнопка меню «Пуск». Остання являє собою спрощену версію того меню, що сьогодні присутнє в Windows 10. Так, як я вже сказав, основне меню тепер у нас знаходиться по центру, як у Windows 10X. З меню «Пуск» зник голосовий помічник Cortana, який тепер доступний у вигляді окремого додатка. Меню «Пуск» ділиться на дві частини – верхню та нижню. У верхній частині можемо спостерігати сітку з додатків, які ми маємо можливість закріплювати або ж додавати на початок. Також хотів би звернути вашу увагу на заокруглені кути вікон і нові системні значки. В нижній частині є розділ «Рекомендовані». Тут відображаються додатки, котрі недавно встановлені або нещодавно відкриті. Натискаємо
усі програми. Тут ми можемо бачити список усіх встановлених додатків, програм. Ось бачите Cortana окремим додатком. Windows Terminal тепер підтримує вкладки. Також присутній новий додаток Xbox. Тут є магазин. А також спільнота. Для початку роботи Windows 11 з'явився додаток основи, англійською Get Started, який розповідає про нові функції системи, про новий інтерфейс і допомагає розпочати роботу з новою операційною системою. Якщо навести курсор на клавішу мінімізації вікна, то побачимо нове меню, яке дає змогу організувати чи розташувати декілька вікон чи одне вікно на моніторі в потрібній позиції. Нові системні значки тепер мають такий собі трохи мультяшний вигляд. В налаштуваннях при необхідності меню «Пуск» та інші значки можна перемістити в лівий кут панелі завдань. Можна також вимкнути чи увімкнути віджети. Давайте поглянемо, що нам пропонують STEM. Заходимо в меню персоналізації, Windows Light, Windows Dark, темна тема. Ну, зараз можете спостерігати, я буду почергово вмикати кожну тему. Також Microsoft обновила звуки Windows. Давайте зайдемо і прослухаємо декілька. Меню пошуку практично не змінилося. Також на панелі завдань є клавіша швидкого доступу до різних робочих столів. Можна видаляти, можна створювати нові. Наступна клавіша – це є віджети. Віджет показує погоду в вашому регіоні, курси валют, час, а також різні новини – спорту, про зірок.
Наступна вкладка – це файловий провідник. Далі браузер від Microsoft Edge. Тут встановлена версія 91.08.64.48. І остання вкладка, клавіша, це є магазин Microsoft. Панель сповіщень наразі змін не отримала. Давайте перейдемо до висновків. Дана версія є ще надто сирою, а дизайн інтерфейсу змінений лише частково. Іншими словами, це осучаснена версія Windows 10 з деякими вкрапленнями з Windows 10X. Офіційно Windows 11 буде представлена 24 червня. Існує ймовірність, що компанія не тільки розповість про всі зміни Windows 11, але й випустить першу публічну бета-версію системи. А повноцінну збірку реліз-прев'ю експерти очікують на осінь 2021 року. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!